лиха і конем не об'їдеш. Дуже точне прислів'я про біду, адже вона може спіткати будь-де і будь-коли. Вона не спить ні вдень, ні вночі. Перша історія з Києва. Станція Рубіжанська. Тут розташована залізнична колія, якою кожного дня курсують потяги. І от неподалік цієї зупинки сталася моторошна ситуація. Ось що розповів нашій знімальній групі працівник станції. Диспетчер заявив, що є труп за нас. Людина йшла просто по путям. Ну, навірно, ми ж не знаємо, як він тут що ходив. Як розповіли лікарі, коли вони приїхали на місце події, то побачили чоловіка приблизно 35 років. Утім, допомогти йому вже не могли. Він не дихав, тому лише констатували смерть. Ймовірно, він хотів перейти колію, але помітити вчасно потяг не встиг. А на Дніпропетровщині на чисту воду вивели вербувальників у трудове рабство. Чоловік і жінка підшуковували людей, які б хотіли заробити копійчину. Переважно це були жителі Дніпропетровщини. Вони просто шукали додатковий заробіток, а потрапили у справжній полон. Їх відвозили в Одеську область, і там на них чекала далеко не висока зарплатня, а умови навіть не економ-класу. Коли ж особи прибували на роботу, вони бачили закритий паркан, їх не випускали, їм платили досить малі гроші. У разі, якщо вони робили щось не так, їх наказували, навіть завдавали їм тілесні ушкодження. Схоже, настільки затюкали нещасних людей, що вони навіть не хотіли зізнаватись у тому, що довелось пережити. Працюємо з утра і до вечора. Я навіть дуже додому їхати, не знаю, що. Я так зрозумів, вам гроші повинні були з утра дати, як би ви повинні їхати. Нічого ніхто не давав, я навіть не знаю, скільки я заробив. Ви коли-небудь бачили, щоб тут люди приміняли силу якусь? На цей питання я вам не відповідаю. Може бути, унижали словесно. Або ви боїтесь говорити? Після цих слів жінка розплакалась. Чоловіки ж розповіли, що вони не тільки не отримували зарплатню, на них ще й вішали борги, тому виїхати ніяк не могли. Деякі з цих людей у рабстві кілька місяців, а деякі були там роками. Насправді це не вкладається в голові, що в цивілізованій країні ми змушені говорити про рабство. Прикро, але сподіваюся, що таких історій буде все менше і менше. Вербувальників затримали, їх судитимуть за торгівлю людьми. Також поліцейські шукатимуть інших причетних до цього незаконного бізнесу людей. В Одесі ж двоє товаришів теж зметикували, як заробити гроші, але їхня схема була теж протизаконна. Молодики, яким 20 та 22 роки, замість пошуку гідної роботи нападали на заправні станції та магазини. Зайшов, угрожаю пістолетом, заволодів денежними средствами і скрився. Цей хлопець був головним героєм епопеї під назвою «Грабіж». Його ж товариш залишався чекати за кермом неподалік, таким чином, аби бути готовими швидко тікати. Один із їхніх нападів зафіксувала камера спостереження. На кадрах добре видно, як молодик через віконце замовляє каву, а коли продавчиня підносить горнятку, то замість грошей бачить дуло пістолета. Незнайомець змусив її вигребти всю касу автозаправної станції. За даним фактом, слідчим відділом Усатівського відділення поліції розпочато кримінальне провадження завозниками складу злочину, передбаченого частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу України. На теперішній час кримінальним правопорушникам повідомлено про підозру, а також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Бачите, життя постійно підкидує нам якісь історії, ситуації, до яких неможливо бути готовим. Та вірю, що всіх винних покарають, а ще більш хочу, щоб раптом не покарали абсолютно ні в чому невинних людей.